173 учасники змагатимуться цьогоріч за звання кращого математика України. Стартував четвертий етап Всеукраїнської олімпіади. Переможці обласних олімпіад, учні 8-11 класів з різних куточків України з'їхалися до безпечного Ужгорода, аби позмагатися у інтелектуальній битві. Багато уроків пропадає саме за повітряних тривог, а так то все добре. Ну, вибухів немає. У мене такий склад розуму, я добре розумію математику саме. Важливо, можливо, навіть для декого це, навіть хто не приймає участь, це якийсь інтерес в цих змаганнях, там, хто переможе і так далі. Ну, думаю, що всім подобається. Дитячих років були якісь зацікавленість у цифрах, тому, можливо, щось хочеться моє, можливо, майбутнє теж пов'язати з цим. Дистанційне навчання вплинуло позитивно на моє навчання. Можливо, я можу більш приділяти увагу математиці та тим, що чим я хочу займатися. А коли я навчався очно ходив до школи, то звісно, в мене було менше часу, щоб приділяти увагу тому, що мені подобається. Журі ділиться на дві категорії – досвідчені вчителі, викладачі вишів, методисти, з кожного регіону по одному члену. І чимало минулорічних олімпіадників – вже студентів, які і далі живуть математикою. З самого дитинства, напевно, просто подобалась технічна наука, просто приносить задоволення. Хочеться якийсь внести певний вклад в розвиток української освіти в майбутнє. Неодноразово перевіряли, але от саме щоб четвертий етап, то це перший раз. Хочу спостерігати за тенденцією, можливо, в попередні роки було трохи краще, тому що, розумієте, з початком повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, дуже велика кількість дітей виїхала за кордон, саме розумних. І, наприклад, інколи хотіли, щоб результати були трошки кращими, але все рівно це дуже круто, що молодь все ж таки залишається в Україні і продовжує розвивати. Два тури, кожен по 4 години на вирішення 4 задач. А журі після перевірки визначить переможців. Математика – це цариця наук, тому вона завжди починає першою. І це дає змогу іншим дітям встигнути взяти участь в інших всеукраїнських олімпіадах, тим, хто на те заслуговує. Діти в другий рік поспіль збираються в Ужгороді. І до нас минулого року поприїжджали діти з Канади, з Англії, з Німеччини, з Польщі. І всі були в такому захваті від прийому в Ужгороді, коли всі дізналися, що олімпіада знову в Ужгороді, всі задоволені, знову приїхали. І знову в нас є діти, які приїхали з Англії, з Польщі, з Німеччини. Вони навчаються в українських школах, вони вибрали в чесній боротьбі місце в командах відповідних областей і приїхали представляти. Бо для нас справа честі, що всі українці зібралися разом. Відкриття 61-ї Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики організували у актовій залі ректорату УЖНУ урочисто. Все починається з математики. І ми дуже вдячні, що саме ви обрали цю науку. І в цій залі ми розвиваємося. Тому що ви зараз пройшли великий шлях, отримали перемогу на обласних рівнях. Залишається вибрати всеукраїнське. І ми дорослі будемо все робити для того, щоб ви дійсно самодостатньо отримали ту нагороду, на яку заслуговуєте. 3 дні триватиме олімпіада. Вже цієї п'ятниці, 22 березня, вітатимуть переможців.